вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Гість студії Олександр Кушнір, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Вітати вас в нашій студії. Говорити будемо стосовно ваших профільних питань, так? Вже підбито підсумки за перший квартал цього бюджетного року. Які можливості відкриває бюджет для Миколаївської області і, власне, які надходження до бюджетів ми сьогодні маємо? Дійсно, ми підвели перші підсумки кварталу, це оперативні дані. І за оперативними даними, місцеві бюджети Миколаївської області вдалося мобілізувати більше мільярда гривень. Це 1,72 мільярда. Приріст у нас до минулого року більше 40% йде. І ситуація все сприяє і показує про те, що стан буде покращуватися. Є у нас серед міст найбільший приріст, показалось, це Вознесенськ і Миколаїв, який дав приріст. Є райони, які дали приріст і по 50%. З підсумки їх ми підвели. Хочеться відзначити, що те, що ми зазначалося раніше і головою облдержадміністрації Олексієм Юрійовичем, що не всі місцеві бюджети, на жаль, оцінили до кінця свій потенціал. Тобто закладали рост набагато нижче. Ми по підсумкам першого кварталу бачимо, що щонайменше там, на третину зростуть всі бюджети, які є. Якщо ми говоримо про таке зростання, чи мале, мені здається, за рахунок чого вдалося збільшити? Що спрацювало на покращення? Перш за все, хотілося зазначити, тут йде цілий комплекс. Зокрема, у нас вже йде процес бюджетної децентралізації вже третій рік. І було вжито і урядом, президентом направлені всі дії на те, щоб забезпечити місцеві бюджети достатнім ресурсом. І коли ми в минулих роках були прийняті законодавчі зміни, вони були спрямовані на те, щоб забезпечити місцеві бюджети достатнім ресурсом, щоб вони самі могли їх визначати, на що витрачати. От якщо взяти, зокрема, аналіз, який ми провели по Миколаївській області, то у 2015 році місцеві бюджети за рахунок децентралізації отримали близько 490 гривень додаткового ресурсу за рахунок децентралізації. У 2016 році ця сума 598,7 мільйона. Добре, місцевий бюджет, обласний бюджет. Якщо ми говоримо про місцеві бюджети, там зрозуміло, це процес децентралізації. Обласний бюджет, надходження. Що це за надходження на обласного бюджету? Обласний бюджет... Поясніть, будь ласка, для тих, хто в танк. Звичайно, дивіться. У нас бюджетна система складається наступно. Обласний бюджет – це має основні джерела, це податок на доходи фізичних осіб, він переважно ключову вагу займає, і податок на прибуток приватного сектору економіку 10% ми отримуємо. Тому безпосередньо, чим ефективніше ми докладаємо зусиль і на місцях спрацьовується, тим більше отримує обласний бюджет податку на доходи фізичних осіб. Оскільки у нас є система розщеплення загальнодержавного податку на доходи фізичних осіб, отримує орган місцевого самоврядування, частину обласний бюджет і частину на державний бюджет. Тому ми в основному залежимо від податку на доходи фізичних осіб. Решта – це безпосередньо органи місцевого самоврядування, як вони спрацювали. А чи можемо ми говорити, наприклад, про відродження якоїсь промисловості? Якщо, от ви говорили про Вознесенськ, кілька років тому багато йшлося про те, що в Вознесенську закриваються підприємства, але сьогодні ви кажете, що Вознесенськ показав непоганий результат. Чи можемо говорити дійсно про відродження якоїсь промисловості, про відкриття нових робочих нових підприємств, створення нових робочих місць? Дивіться, перш за все, потрібно зазначити, що промисловість є. Кожен район, кожне місто має свою вузьку спеціалізацію. Тобто, одні в нас є виключно це рослинництво переважає, вони пов'язані з рослинництвом, і там, відповідно, сільське господарство йде. Інші – тваринництво. У Вознесенську спрацювало, є, звичайно, відкриття і підприємств, яких є, в них забезпечують робочими місцями. Тому що в нас в адміністрації особлива увага приділяється тому, як, щоб створювалися робочі місця. Саме для цього це і зроблено. Тому що, дивіться, наприклад, на місці задача голови громади, і це як і міста є, так і об'єднаної територіальної громади, одна, щоб в нього були легальні робочі місця, тому що всі платежі, які сплатяться, вони безпосередньо залишаться в його розпорядженні. І він з громадою вже зможе визначити, на що в першу чергу він може ці кошти спрямовувати, на що їх витрачати, з якою ціллю.
Ну, добре, а скажіть, будь ласка, які можливості для області відкриває от таке збільшення бюджету? На що плануєте витрачати ці гроші? Я розумію, проблем багато, і буквально сьогодні під час прес-конференції голова уряду говорив про те, що 95% доріг в Україні в цілому, так, у незадовільному стані. Є дороги, є, ну, багато проблем. Але все ж таки хотілося б трохи докладніше, куди витрачатимуть гроші. Ну, дивіться, насправді наша задача, от, яка сталася там і головою облдержадміністрації, в принципі, задача облдержадміністрації, кошти в процесі децентралізації передаються все на нижчий рівень. Тобто вони що роблять? Наближають безпосередньо до людини. І ми повинні їх навчити, як їх раціонально витрачати, але не вказувати їм, щоб вони прислухалися до громади, до людей, яких є. Тобто, ну от, як приклад вам можу навести, недавно у нас була Рада регіонального розвитку, і на ній ми перші там результати, які є об'єднаних громад, довели. Є приклади двох громад. Однакові в них джерела доходів, в них однакові можливості, все в них однакове. Но тільки в одній громаді голова вирішив, спочатку їм потрібно забезпечити населення нормальною питною водою. У них була проблема довгий час недобудова житлового будинку, який там знаходиться в півааварійному стані. Він вирішив на це. Він вирішив зробити вуличне освітлення, то що він. В іншій громаді, я зараз абсолютно, ну, не хочу звинуватити, таких прикладів є, він вирішив направити в першу чергу це придбати автомобіль для селищної ради і придбати автобус для перевезення пасажирів по селищній раді. Це ж питання пріоритетів. Так. Ефективного використання. Правильно. Перш за все, ми бачимо свою задачу в тому, щоб навчити і показати керівникам, які обралися, ми просто розуміємо суть цього питання, бюджетного менеджменту, всього, навчити безпосередньо на місцях, як воно повинно працювати. Тому що ми всі, наприклад, розуміємо, певні навики, вони потребують навчання. Ну, наприклад, якщо ми перший раз сядемо, там, спробуємо зіграти на піаніно, ми дещо запам'ятаємо, але якщо ми далі не будемо відточувати цю свою майстерність, воно нічого не дасть. Так само ми. Ми приходимо, питаємо громаду, що громада бажає, які перші кроки треба зробити, як, наприклад, ефективно. Ніхто не відміняє, що необхідний той чи інший захід. Ну, зокрема, наприклад, ми повинні як зробити. Є громада, є затрати, які в нього постійно поточні. Ми розуміємо, як приклад, у нас будуть постійно зростати енергоносії. Всі ми це розуміємо. Вартість тепла і всього буде зростати. Але нам не хочеться цього. Ми розуміємо, але не хочемо. Так, це наші реалії. Тому ми кажемо, що можливо, вирішується на місцях на громаді, ми даємо як рекомендації, ми показуємо прикладом, як це краще. Можливо, потрібно зробити в закладах, які в них є, утеплення. Зробити на те, щоб просторі були дошкільні навчальні заклади, школи, щоб вони були світлі, щоб вони були теплі, щоб вони були утеплені і зменшити витрати. Тим самим, якщо вони зменшують постійні витрати, які їм потрібно тратити, у них акумулюється ресурс, який вони можуть затратити на різні інші речі. Тому наша задача в основному їх навчити, далі вони самі будуть функціонувати, самі будуть визначати, як куди рухатися. Ну, у мене таке питання, ну, я не знаю, наскільки уточнюю ще. Якщо громада вирішує, на що витратити гроші, то вона погодилась з придбанням нового автомобілю? Ну, на жаль, тут або як це якраз виходиться? Питання, розумієте, якраз наша задача і донести до громади, громада не завжди привикла, що вона може це контролювати. В багатьох є недостатність інформації. Тобто живуть так, як жили раніше? Живуть, так, як живуть раніше. І якраз задача в тому, щоб люди побачили, що це такий процес децентралізації. Наша задача донести, щоб громада разом з своїми головою і депутатами визначала ці пріоритети, а не бажання депутата якого-небудь або голови ОТГ підмінювалося бажанням громади. Коли ми приходимо і їх взаємовідносини відбудовуються, тоді є механізм. От, зокрема, для чого робиться? Ми зацікавлені навчити ОТГ. Ні я там, ніхто не збирається йти балотуватися в ОТГ, і вони нас не сприймають як якісь конкуренції. Чи ж. У нас задача їх навчити. Якщо голова працює нормально, функціонує, чи місцеві депутати, є шлях виборів. Їх приходять і оцінюють. Якщо хтось працює не так, ми на цьому будемо наголошувати, що є громаді оцінювати. Ми кажемо, от дивіться факти. От одна громада зробила освітлення, утеплила, фельдшерсько-акушерський пункт оновила, а у вас придбали автомобіль для селищної ради і там автобус. А ви, громади, діть оцінюєте шляхом виборів, ви ж обираєте владу, яка у вас безпосередньо на місцях.
Власне, і обирали. Так. Ви говорили, ну, до територіальних громад, до бесіди про територіальні громади ми повернемось трохи пізніше. Ви говорили про те, що нещодавно було проведено засідання Ради регіонального розвитку. До речі, вперше за останні 2 роки масштабний захід відбувся, були присутні керівники районів, керівники, голови райрад, міські, селищні, сільські голови. Власне, окрім розвитку цих громад, які питання ще порушувались під час цього засідання і, власне, яких висновків ви дійшли? Ну, перш за все, хотілося б зазначити, що засідання Ради регіонального розвитку у нас на Миколаївщині, відбулася Рада регіонального розвитку загальноукраїнська під головуванням президента, де був присутній голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Юрійович і представники деяких об'єднаних територіальних громад, районів, міст, які змогли почути загальні, які відбуваються проблеми, перспективи в територіальній організації влади і все, що відбулося. Після того, звичайно, було проведено засідання в нас на обласному рівні. Перш за все, чим воно було покликане? Для того, щоб донести до широкого колу процеси, які відбуваються в принципі в нас. Так? Тобто, які є успіхи децентралізації, що нового відбувається, які в нас проблеми з дорожнім покриттям, також було піднято питання, перспективи, які ми бачимо в розвитку нашого регіону, які йдуть загальні. Крім того, було презентовано проєкт «Розумний регіон», який впроваджуватися буде нашою командою. Крім того, це був механізм не тільки, що ми розказували, а ми і слухали, які є проблеми. Кожен міг висловитися, озвучити, яка в них є проблематика, в чому вони не розуміють. От, наприклад, у нас за дорученням голови облдержадміністрації Олексійовича з початку року я провожу практично кожних 2-3 тижні з головами новообраних громад, так звані там, я не знаю, семінари, зустрічі, які заключаються в тому, що ми збираємо питання, які для них важкі, тому що ми розуміємо, наприклад, нема таких університетів, де навчають бути головою громади. Так? І вони прийшли, до них багато питань, які вони повинні водночас вирішити, і не все їм зрозуміло. Тому ми, коли збираємо певний комплекс питань, які є, ми збираємося, я запрошую профільних представників департаментів облдержадміністрації, сам зустрічається, ми з ними співпрацюємо, розказуємо їм, показуємо, які є можливості, які є механізми, що вони можуть використати, що вони повинні зробити. Бо основне, що повинно зробити, це, щоб не повинні ми тільки на ефірах розказувати, що таке децентралізація. Щоб коли ми прийдемо, наприклад, в об'єднану територіальну громаду в кінці року, люди самі вийшли і сказали, от децентралізація, це от в мене нормальна дорога, от в мене йде освітлення по вулиці, в нас нормальний дитячий садочок, у нас школа в належному стані, у нас медицина в належному стані. Оце є основна кінцева мета, до чого ми йдемо, чого воно повинно бути. Добре, ви говорите, що зустрічаєтесь з ними. Коли озвучують проблеми, вони загальні для всіх або є якісь індивідуальні особливості? Ну, ви знаєте, ви в двох питаннях правильно. Є і загальні, які характерні для всіх. Да, є і особливості. Ну, наприклад, у нас зараз активно громадами починають відпрацьовувати вони план свого соціально-економічного розвитку на 3-4 роки вперед, як вони це бачать, як вони будуть розвиватися, бачення. Ну, це нормально планувати подібну роботу, враховуючи. І те, коли що вони вже приходять, відповідно, є певні особливості кожної громади, яких є найбільш актуальні питання. Є загальні питання, які там пов'язані з вибудовою системи освіти, системи охорони здоров'я на місцях, да, там дошкільних навчальних закладів, наповнення бюджету. А є певні характерні, там, де більше стоїть проблема питної води, хоча вона є загальна, ну, в когось вона більш остріше стоїть, так? В когось є більше ресурсів, він може швидше це зробити, в когось менше. Ну, наприклад, якщо ми бачимо, взяти, то ресурс наповнення йде. Якщо взяти по громадам 96 мільйонів, вони зібрали за квартал, що загалом, якщо взяти по громадам, що в 2-3 рази перевищує кошти, які були раніше. Водночас хочу зазначити, що до того, чи достатньо їм ресурсу, часто виникають питання, то хочеться зазначити наступне. В нас існує такий механізм отримання позик на тимчасовий касовий розрив. По-простому, що це означає? Да, по-простому це означає наступне, що якщо, наприклад, вам сьогоднішній день треба виплачувати людям заробітну плату, а кошти у вас будуть там через 5 днів, через 6 днів,
то ви маєте можливість звернутися в Державну казначейську службу і взяти як позику на 6 днів. Так хочеться зазначити, що в нас починаючи з 2014 року йде спад, в 2015 було скорочення, у 2016 році ні один місцевий бюджет Миколаївської області не звернувся за отриманням такої позики. Тобто, як мінімум, це показує, що ресурсу для функціонування в них є цілком достатньо. Ну, у грудні минулого року відбулись вибори до об'єднаних територіальних громад в області. Утворено 19 нових ОТГ. Якщо от зараз оцінювати їх роботу, їх життя, чи помітний вже ефект від тих змін, які відбулись в цих громадах? І, добре, зараз на це питання в мене ще є додаткове питання стосовно ресурсів, які залучають громади. Будь ласка, про зміни, чи є вони, чи помітні вони? Ну, звичайно. Зміни є, перше, це... Якщо взяти підсумки першого кварталу, то у нас є громади, які збільшили свій ресурс надходжень безпосередньо їхній до 10 разів. У нас є там Галицинівська громада, Ольшанська громада, Веснянська, які суттєво наповнили свій бюджет. 10, 8, 3 рази, 5 разів. Це позростало їхні власні надходження. Це їм дозволило в першу чергу вже здійснити заходи. От звіти перших даних дають про те, що деякі населені пункти почали вже освітлюватися. В деяких почали відновлювати і будівлі, заклади культури, які роками на що не вистачало ресурсу. Тобто вони по факту вже робили. Деякі... Таким яскравим прикладом може бути Куцурубська громада. Так, ну Куцурубська в нас вже просто існує другий рік. Вона вже навчилася, звичайно, вона минулого року профункціонувала. Вони цей рік війшли вже більш по-новому, вони вже мали рік, як обкататися. В багатьох громад не вистачало цього досвіду. І, зокрема, зараз ми будемо з ними знову збиратися, тому що їм потрібно всім уточнювати бюджети і безпосередньо витрачати кошти. Знову ж таки, це процес, який їх потрібно їм розказати, показати, як воно може бути. Як воно... І перші результати вони вже будуть незабаром. У нас є... Дуже яскраві приклади, я думаю, що скоро ми зможемо показати їх. Громади самі, верніше, покажуть, що вони збудували, що вони відбудували, яка в них ситуація. Вони самостійно в себе все вирішують. Ну, добре, це питання, про яке я ще хотіла поставити, про додаткові ресурси. Ви говорите про те, що бюджети збільшились, надходження збільшились там 5-10 разів, але ж на цьому можна зупинитися, а можна залучати додаткові гроші, можна, я не знаю, там грантові програми, можна пропонувати, залучати інвесторів, які щось будуватимуть на територіях цих громад. Чи готові громади до такої роботи? Ну, громади, частина готові, частина готується. Ми їм цьому допомагаємо. Зокрема, перша позиція, що стосується державних інвестиційних проєктів, то державою для місцевих бюджетів на цей рік передбачено 9 мільярдів гривень. Це у нас є 1,5 мільярда безпосередньо, які направляються на підтримку об'єднаних територіальних громад. Вони зараз затверджують, воно буде розподілено між ними. Плюс у нас є Державний фонд регіонального розвитку 3,5 мільярда. І є ще 4 мільярда – це субвенції на соціально-економічний розвиток, які також будуть розподілені, розділені між місцевими бюджетами. Тобто це вже перший який суттєвий інвестиційний ресурс. Другий напрямок – це абсолютно з вами згідний, це кошти грантів. І вони можуть бути доволі суттєвими. Вони є суттєві, але кошти грантів також поділяються на різні напрямки. Наші європейські партнери, зокрема, допомагають і технічною допомогою. У нас існують різні проекти, які присилають експертів, щоб допомогти громадам. І ми абсолютно звичаємося. Недавно ми нещодавно провели зустріч з представниками міжнародних проєктів «Добре», так називаємо. У нас вже є перших 3 громади, які беруть участь. Зараз другий етап. Ми провели з ними зустріч, вияснили всі і подали заявку для того, щоб отримати ще більше коштів грантових, зокрема, у цих проєктах. На які проєкти вони дають гроші? Вони дають, в них йде розмежування. Перший напрямок – це технічна допомога, тобто вони надсилають експертів і визначають, бачать, які можуть реалізовуватися в проєктах на території громади. І вже після того визначають. Можливо, деяким громадам, насправді, ви не повірите, не вистачає просто фахової допомоги, щоб розказати їм, як це можна зробити. У них є власне, все наявне. Так, ми ніколи цього не робили. Так, звичайно, так. І тому це
Також це одна допомога. Друга допомога – це коли якісь є значимі об'єкти, вони, звичайно, можуть виділяти кошти. У нас майже щотижня проводяться різні зустрічі з метою залучення максимального обсягу інвестицій для них, і ми їм допомагаємо ці проекти створити. Власне, їх ніхто не обмежує. Так. Це ваші громади, ваші гроші, так? Так. І от скажіть, будь ласка, голови нещодавно створених ОТГ, як вони визначаються з пріоритетами? Ну, ви вже сказали таки певним чином, що хтось там авто придбав, а хтось на освітлення. А загалом, чи є розуміння того, що громада має дещо інше розвиватися, не так, щоб авто придбати? Ні, загалом є розуміння, всі голови ОТГ прекрасно розуміють, вони сповнені натхнення для того, щоб реалізувати це все. І навіть той голова громади, в якої це визначено, ми з ним працюємо, можливо, там він не до кінця десь зрозумів, переставить пріоритети. Я просто як приклад навів, що є така ситуація. В них є чітке розуміння. Ми з ними відпрацьовуємо, я навіть більше скажу, вони деякі з запалом готові робити більше, ніж в них навіть наявного ресурсу. От, зокрема, коли ми там складаємо програму соцекономрозвитку, допомагаю деяким складати, так в них запит на те, що вони хочуть зробити, явно перевищує наявний ресурс їхнього бюджету, деяких треба зупиняти в їхніх амбітних планах, але це навпаки добре, це надихає на те, що... Це може надихати на пошуки додаткових ресурсів. Звичайно, але навіть як коли тебе щось надихає, ти повинен розуміти, за що ти це будеш реалізовувати, тому що, щоб той же ж проєкт створити, це потрібні кошти. Це перспективний план. Звичайно. Ну, якщо ми вже говоримо про перспективний план, згідно його, у нас же мають утворитися не 19 територіальних громад. Так, ну, більше. Якщо ми говоримо про всіх інших, як триває процес об'єднання? Або взагалі, чи триває він? Триває. Ну, наразі у нас є призначені Центральною виборчою комісією вибори на 30 квітня. У нас є Дорошківська громада, яких ще призначено. Плюс на ще дві громади ми вже надали висновок щодо відповідності Конституції по порядку і будемо подавати. Тобто процес децентралізації триває, але в той же час він напряму дуже сильно залежить від того, як спрацюють 19 громад, яких ми обрали, тому що тільки таким шляхом ми зможемо, так би мовити, по-доброму загітувати всіх решта, взяти участь у цьому процесі, щоб вони зрозуміли, тільки якщо вони побачать, як насправді відбуваються ці всі процеси. Ну добре, а чи відслідковуєте ви такий момент? Дивіться, ну одна громада, ну скажімо так, як Куцурубська, так, у них великі можливості, у них на території є підприємства, є сільгосп, товаровиробники. А є, от, захотіла якась громада утворитися, а ресурсів немає. Чи відслідковуєте ви спроможності цих громад до об'єднання? Ну, це основне є поняття перспективного плану. Він якраз створюється для того, щоб ми могли відслідковувати. Є окрема методика, яка визначає, спроможна громада чи не спроможна. Люба громада може об'єднатися, навіть якщо вона не спроможна. Однак, на державному рівні... Чи зможе вона існувати далі? Так, в цьому стоїть задача. На державному рівні якраз і запроваджений цей механізм перспективного плану, що тільки ті, хто об'єднається по цьому перспективному плану, вони зможуть отримати весь ресурс і всі переваги. Тобто, у нас, коли були запроваджені ці етапи децентралізації, що перш за все вони передбачають? Громади, об'єднані територіальні, виходять на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Тобто, в них нема посередників. Є громада, є державний бюджет. Всі процеси відбуваються між ними. Тобто вони виходять. Обласна влада тоді як? А ми переходимо. Ми слідкуємо за законністю прийняття рішень, все, що як відбувається в подальшому, якому йде структура. Обласна влада якраз в тому йде, їм допомагає. Тому що люди на місцях знають, як їм повинно, що у них повинно відбуватися. В цьому децентралізація. І хочу зазначити, наприклад, що коли Олексій Савченко працював ще в бюджетному комітеті заступником, він також всіляки пропагував цей процес децентралізації, якраз що до громади повинні визначати, що повинні, що все повинно робитися для людей. Люди повинні бачити це не тільки на словах, а на діях. І коли воно відбувається, тоді не потрібно ніяких інших. Люди все бачать, хто працює, ну а хто ходить і розказує, що працює. Ну що ж, на жаль, ми вимушені прощатися. Наш час вичерпано, 26 хвилин проминуло. Я дякую за компетентні відповіді. Побажаємо успіхів всім тим, хто зараз
у процесі об'єднання. Да. Дякую за те, що задала. Дякую вам. На все добре. Успіхів всім.